Доброго дня, в ефірі новини ЮА Одеса. У студії я, ведуча Катерина Булучова. Далі про найголовніші події життя Одеського регіону. Комендантської години та заборони на проведення мітингів у зв'язку з введенням воєнного стану в Одеській області не буде. Про це під час брифінгу повідомив голова обласної державної адміністрації Максим Степанов. Також він спростував інформацію щодо можливої конфіскації майна у громадян через воєнний стан. Жодних речей, пов'язаних з конфіскацією будь-якого майна, будь-якого громадянина, неможливо. І людина, яка про це говорить, вона просто робить або провокацію, або з іншою метою, в тому числі, мабуть, протизаконною намагається це робити. Цих речей не буде і це неможливо. Щодо заходів, які будуть введені у Одеській області через воєнний стан, то це посилення охорони об'єктів інфраструктури державного кордону та додаткові заходи з інформаційної та кібербезпеки. Також Максим Степанов запевнив, що Одеська облдержадміністрація забезпечуватиме стабільну життєдіяльність регіону на час воєнного стану. Як залізничний вокзал, так і аеропорт наш Одеський – це такі критичні, важливі об'єкти інфраструктури, які існують в Одеській області. І охорона їх після введення воєнного стану буде посилена як засобами національної поліції, так і там додатково національної гвардії. На адмінбудівлі Балтської міської ради з'явився прапор Військово-морських сил України. Про це повідомив мер міста Сергій Мазур. Полотнище майорить разом з іншими стягами – національним та одеським. За словами Мазура, таким чином громада вирішила підтримати полонених українських моряків, серед яких, зокрема, є двоє земляків – Василь Сорока та Юрій Будзило. Ми, балтяни, переймаємось долею українських моряків. Хлопці поранені знаходяться в полоні. Впевнені, що згуртовано і мужньо мобілізуючи усі сили і ресурси, ми витримаємо. Хлопці повернуться. Я щиро в це вірю. Тримайтесь, батьки. Ваші діти – герої сучасної України. Сьогодні у Одесі о 12-й годині на Фонтанській дорозі упало дерево. Це стало причиною призупинення руху трамваю 18-го маршруту. Під час події поряд з деревом ніхто не проходив та трамваї не проїжджали. Ми знаходимося на третій станції Великого Фонтану. Тут на трамвайну колію впало дерево. Зараз рух трамваїв призупинений, 18-й маршрут стоїть, рятувальники працюють. На цих кадрах ви бачите дерево, стовбур якого зламався, а крона впала на трамвайну мережу. Движення заблокировано за счет того, що от кронштейн сильно согнувся. Впало дерево і согнуло кронштейн. Ви бачите кронштейн сьогодні? Пошкодження трамвайної мережі стало причиною призупинення руху. Я дав 3 гривні за проїзд, тут упало дерево, і мені потрібно на пари здавати за чого, що я роблю, буду пішком йти туди, мені треба йти. Зараз воно не може ходити, зараз от зробимо і пустимо. Ремонтники відновили електропроводку трамвайної мережі. Через 30 хвилин почався рух трамваїв. Залишилося прибрати зломане дерево та відновити електропроводку. Олена Попель, Сергій Козачинський, Олексій Росомахін, ЮА Одеса. Сьогоднішнього дня у Одеській області очікується погіршення погодних умов. 28 листопада синоптики чекають сильний сніг і ожелець, а також вітер до 15-20 метрів на секунду. У прес-службі Державної служби з надзвичайних ситуацій заявили, що ці погодні умови можуть викликати порушення руху транспорту на автомобільних дорогах Одеської області. Температура вночі 3-5 градусів морозу, в день 1-3 морозу. У зв'язку з тим, що на автошляхах державного значення Одеській області місцями ожеледиться минулої ночі на 278-му кілометрі Київського шосе. Співробітники дорожньої служби почали проводити роботи по обробці автодоріг піщано-сольовою сумішю. Служба автомобільних доріг готова до зимового періоду, повідомив керівник служби автомобільних доріг в Одеській області Олег Варивода. У нас зимовий період, у нас на дорогах утворюється ожелець, особливо після того, як
вчора і позавчора там був і дощ, і мокрий сніг. Щоб забезпечити безперебійний рух транспорту, вийшла спецтехніка, яка посипає спуски, підйоми, круті повороти та найбільш небезпечні ділянки дороги. Спецтехніка працювала майже усю ніч з невеличкою перервою. Вони працювали до 12-ї ночі, потім була тригодинна перерва, і о 3-й ранку знову вийшла на лінію. Всі дороги, які того потребують, на тих ділянках, що є необхідними, посипаються не просто піском, а солями, піщаною сумішю. Олег Вервода звернувся до водіїв з проханням бути максимально уважними за кермом та обрати швидкість і манеру їзди відповідно до погодних умов та стану дорожнього покриття. На цей час у мене вся інформація. Більше новин вже о 17:00 на каналі UA Одеса.